От весь цей гамус, який має бути електричною схемою даного верстата. Все це монтується от на такий кронштейн. Він влазить всередину там. Тільки трансформатор на підсвітку, він кріпиться до самого корпуса. Панелі я трошки відчистив від бруду, бензиною протер. Більше не буду, тому що з неї позлізає та вся фарба, написи. Отут задули так погано якоюсь зеленою краскою. А нехай. Отак ця схема виглядає в зборі. На той кронштейн я поставив вже, це так якби буде вхідний автомат, пускач, кнопка пуск, кнопка стоп, лампочка сеть і тумблер, який включає підсвітку. В двох словах, як працює та схема, я сам недавно розібрався, тому що трьохфазних таких, я ніколи не підключав три фази в станку. Якби нічого складного немає, все геніально просто. Перше, от три фази пішли сюди на вхідний автомат, от він виключений, от він включений. Від автомата три фази на пускач. А з пускача вже підключається мотор. От там є три виводи, підключається мотор. Далі, щоб пускач замкнути, нам треба подати 220 вольт от сюди на катушку. Вона має тут один вивод, там другий. Беремо фазу звідси. От вона, зараз, значить, фаза звідси, от коло йде через кнопку пуск, до кнопки стоп, назад і сюди на катушку, а тут 0. Получається, коло замкнуте. Кнопка пуск, вона постійно розімкнена. Якщо ми її замикаємо, от включився пускач. Відпустити, коло розривається, пускач виключається. Щоб цього не було, нам же ж треба, щоб він був включений. Тут є 4 контакти, 4 пари. Значить, через четверту пару контактів треба підключити оцю кнопку паралельно. Ми його включимо, замкнуться тут контакти, тоді навіть якщо кнопка відпуститься, все одно коло буде замкнуте. Зараз я так і зроблю. От я пускач, четвертий контакт підключив паралельно до кнопки пуск. Зараз побачимо, що вийшло. І так, автомат включений. Тепер нажимаю кнопку пуск. От, пускач замкнутий. Хоча кнопка розімкнута, але струм йде через оці два дроти. Виключити його, кнопка стоп. Розривається коло, пускач відпускає. Відключається вірніше. В чому перевага такої схеми? В принципі, той пускач можна включати навіть отаким звичайним тумблером. Але буває випадок, скажімо, пропало світло. Станок зупинився. Поки туди-сюди пішов виясняти, що за діла, світло появилося, станок сам включився. І можуть бути різні варіанти. А так от працює, світло пропало, станок відключається і розмикається сам пускач. Щоб його включити, треба наново нажати кнопку пуск. Так, зараз я підключу мотора, подивимося, як воно працює. От, мотор я підключив сюди. І так, урочистий момент. Включаю. Так, розетку включив, автомат включений і от все працює. Моторчик крутиться.
коло розімкнулося і пускач виключився. Поставив я це все всередину, змонтував. Вже ту панель прикрутив, можна навіть спробувати включити. От. Автомат, загорається лампочка, сеть. От. Підсвітка працює. Моторчик можна запустити. Ставлю його на ноги і можна збирати. Набагато тихіше робить, аніж раніше. Ще й правильно попав з фазами, крутиться в ту сторону, що треба. Зараз поставлю на більші оберти. А ну тепер набагато краще, ніж було. Ще декілька таких дрібненьких деталей. Сюди треба виточити такий болт-фіксатор. Ще підкрасити де-не-де. Там зачепив, там обдерся. А тут не покрасив, я щось не сообразив, що та панель так глибоко ховається. Зараз ще такі дрібненькі недоліки ліквідую. І буде все нормально. Ще раз його включу, запущу, вже розкажу про враження.
Така дурниця вийшла. Отут воно має бути закручене. Ремінь натягнув, зафіксував. Ну тепер так якби все. Верстат готовий, робочий, я вже ним попробував навіть просверлити, все працює. Включається він автоматом. Оцим загорається кнопка сеть. Тепер можна включити підсвітку. А вона тут гарно так освічує всю ту площину. Пуск, стоп, все працює. Зараз перекину ремінь на меншу швидкість. Багато крутити треба тою ручкою. Це замало, замала швидкість. Так краще. Піноль не заклинює, колись вона мені отак опустила, далі вона вже не хотіла підніматися. Тепер пружина її до кінця не дотягує, до самого верху. Я спеціально так зробив, щоб пружину не ламати раз і коли відпустив, щоб не було удару догори. Так воно нормально. Ну і ще єдине залишилось придумати якусь сюди якийсь захист, закрити ті шківи, ремені. Може сам зроблю, я ще навіть не вирішив, яке воно буде. Мені таке, як в оригіналі, теж не підійде, тому що тут дуже близько полиця, я його не зможу підняти. Якийсь захист тут суто на передній шків, так як в сверлильному NS12. Я вже ним дещо зробив. Враження самі позитивні, все крутиться, все працює, включається, виключається. Нічого не заклинює. Все так, як повинно бути. Отак він виглядає здалека, станок. Кнопки зручні, оці пуск-стоп. Та, що була перша, отака, неї включати було незручно. Краще. Получилася отака штука. Колону можна опускати, цю колону, голову йому піднімати. Фіксується. Получився цілком пристойний верстат.
На цьому все. Дякую всім, хто дивився. До наступних відео.